Тернопільський сітібот Назар отримав нову функцію. Тепер за допомогою додатка можна подавати певні показники і одразу отримувати інформацію про те, скільки відповідним комунальним підприємствам потрібно буде заплатити за надані послуги. Днями завершилася повна інтеграція з системи сітібот з системою подачі показників Тернопільводоканалу, за допомогою якої мешканці можуть в декілька кліків подати свої показники буквально з мобільного телефону. Для цього мешканець має мати підключений сітібот на Вайбері або Телеграмі, обрати один раз ввести свої показники лічильника, мається на увазі номер лічильника, і ввести показники холодної води. І моментально система зараховує в систему водоканалу нові показники лічильника, і в ту ж саму хвилиночку приходить сповіщення, скільки у вас заборгованість за послуги з водопостачання. У міській раді зауважують, до кінця року планують навчити сітібота приймати показники газу та електрики. Наразі, нагадаємо, система може повідомляти мешканців міста про планові ремонтні роботи, відключення мереж та приймати скарги громадян.